Чемпіонат України з важкої атлетики серед юніорів відбувся в Коломиї. На змагання приїхало понад 250 спортсменів з різних куточків України. Це відбір до чемпіонату світу, який цьогоріч проходитиме в острівній країні Фіджі. Про перебіг турніру розповімо далі. Змагання з важкої атлетики у Коломиї проводяться вже понад 20 років. Кім Ткаченко, державний тренер Міністерства молоді та спорту України з важкої атлетики, відзначає їх високий рівень і вважає великим плюсом поділ учасників на вагові категорії. Зокрема, дівчата змагаються у 10 вагових категоріях, починаючи із 45 кілограмів. Нам дуже приємно, що майже щорічно проводяться тут змагання. Дуже приємно, саме місто цікаве таке, прикарпатське місто нам всім і учасникам, і нам приїжджають. І крім того, що увага велика і керівництва, і області, і міста Коломия. Не так далеко залишилось до Токіо-2020. От і ми дуже сподіваємося, що наші учасники там теж будуть. І, дай Боже, будемо з медалями. У змаганнях з важкої атлетики брали участь спортсмени із різних регіонів України. З Івано-Франківської області за перемогу боролися 10 важкоатлетів. Микола Чабан розповідає, що після змагань у Коломиї команда з Прикарпаття поїде у Причорноморськ. А коломиянка Вероніка Івасюк, чемпіонка України та майстер спорту міжнародного класу, представить Україну на змаганнях у Грузії. Проводиться чемпіонат України зараз серед юніорів 20 років. Приїхало приблизно 250 чоловік, це дуже багато. Вернемо всі області в нашу Криму, крім Криму, участвують в змаганнях. Це є відбір до чемпіонату світу серед юніорів, яка буде проходити на Фіджі, дуже далеко, дуже дорога поїздка. Виступає наша команда Івано-Франківської області, виступає нас 10 чоловік. У змаганнях серед дівчат призові місця отримали важкоатлетки з Прикарпаття. Так, друге місце вибороли Віталія Филипів і Анастасія Єрохіна. Третій посіла Вікторія Костюк. Марія Струк, Андрій Флоря для подій НТК.